Герої нашого наступного сюжету тричі хотіли ампутувати ногу. Ветеран АТО, що мав тяжке поранення, попри невтішні прогнози лікарів, ходить на своїх двох. Хтось каже, диво, а насправді це унікальна розробка наших медиків. А ще допомога волонтерів та небайдужих українців, які гуртом зібрали чималу суму на лікування. Про непереборну віру в одужання у нашому сюжеті. І ще з милицями та вже потроху стає на ліву ногу. Олексій робить обережні кроки вперше за останні 2 роки. Днями йому зняли апарат Єлізарова. Він прийшов на черговий огляд до лікаря. Коли Олексій опинився у цьому кабінеті вперше, медики були вражені. Я зрозумів, що там остеомеліт, що там порядка 12, навіть 13 сантиметрів більше берцової кості нет, вона мертва. Це нога, голень його, ну, от така була. Поранення Олексій дістав узимку 2015-го в бою за Донецьке Литовище. Це був перший день чергового перемир'я. З 6 утра, як ні странно, була тишина, ну, а потім почався стабільно жорсткий артобстріл. І міномети були, звучали, і пушки, і саушки летіли. Тоді двоє його побратимів загинули. Олексія ж підібрали госпітальєри. О чому я просив до відключки, кричав, головне, щоб не залишитися без ноги. Я вже розумів, що вона лежала рядом зі мною. Не зі мною, а рядом зі мною. Потім шпиталь у Дніпрі, військовий госпіталь у столиці та Київська обласна лікарня. Боєць тричі чув вирок – ампутація. Через рік тяжкого лікування потрапив до однієї зі столичних клінік. Там використовують унікальну технологію вирощування кісток. На початку 2000-х її розробили в Донецьку. Це собственні клітки бойця. Вони в условиях лабораторії вирощуються до того кількості, яке нам необхідне. Це там 100 мільйонів, 200 мільйонів цих клеток. І потім вони поміщаються на спеціальні носителі. Так виростили кісткою для Олексія. За допомогою розробки українських лікарів та методу Єлізарова ногу таки врятували. Лікування навіть зі знижками коштувало близько 600 тисяч гривень. Гроші збирали волонтери, а благодійниками були звичайні українці. Они видят результат, они видят человека, которому предлагали ампутировать ногу. Спустя какое-то время вот он идет на своих ногах. Если есть выбор сохранить свою конечность или ампутировать, то, ну, конечно, выбор очевиден. Попереду в Олексія реабілітація після лікування та місяці тренувань. Уже уявляє день, коли назавжди залишить милиці. Часто снилось мені, що я где-то танцюю під какую-то танцювальну музику, і так у мене добре це виходить. Є така велика надія і світла мисль, що все-таки, да, скоро будемо бігати. Про це мріють і інші бійці, що стоять у черзі на встановлення живих імплантів. Загалом за 3 роки війни волонтери зібрали гроші і врятували від ампутації 70 вояків. Поліна Спасенко, Євген Пахульчук. Новини телеканал «Інтер».